Війна і мир – це програма не тільки про події на сході України, але й про всю Україну, яка веде зараз війну. Але якраз сьогодні у нас тема радше воєнна, ніж мирна. І наш гість Максим Козуб, як ми домовлялися, громадський активіст, хоча ніби це трохи розмите останнім часом поняття. І говоримо ми сьогодні про ветеранів. Ну, ветеран, знаєш, яка ж це така не військова. Теж розмите трохи. Теж розмите явище. Приводом до запрошення і до того, що ви з'явилися в ефірі, і взагалі цю тему дуже давно хотілося підняти, для мене особисто було те, що я прочитав тут допис в Фейсбуці людини, значить, яка підписується як голова спілки, всеукраїнської спілки ветеранів АТО. Я там подивився, значить, де він служив, Айдар, батальйон. Це мене зацікавило, тому що я як там ветеран, чи там людина, яка просто пройшла АТО, мені стало цікаво, чи є взагалі, які ще спілки є, я от хотів би і кудись хто може... від твого імені, власне? Власне, виступає в Фейсбуці, скажімо так. І раптом виявилось, що їх там навіть більше, ніж 30 цих спілок, от, всеукраїнських. Так, організацій багато. От яка із них істина, так сказати, от, верифікована? Тобто, яка спілка ветеранів АТО? Канонічна. Канонічна, які не канонічні? Що взагалі відбувається з цими спілками ветеранів? Що це таке? Євгене, пане Юрію, по-перше, дякую за запрошення. По-друге, щодо спілок, ну, я думаю, що якщо йдеться про спілку, яку очолює хтось із айдарівців, то, гадаю, це та організація, яку очолює мій однополчанин Кирило Сергієв. От, дійсно, бойова, розумна, достойна людина. Я не брався б судити, ну, можу чесно сказати, що сам я не входжу до складу жодної з цих організацій, хоча з тими, хто створював різні організації ветеранів, ми зустрічаємося, як я вже сказав, серед цих людей є і мої однополчани, і мої друзі з інших частин та підрозділів, які теж воювали, як і я сам. В якому підрозділі? Я до поранення був в Айдарі влітку 2014-го, після поранення влітку 2015-го, як тільки зрослася кістка, я повернувся на фронт і перевівся тоді до 30-ї механізованої бригади, і останні кілька місяців на передовій був вже у складі 30-ї бригади. Угу. Ну, Айдар да. Це теж ЗСУ. Айдар не Нацгвардія? Ні, батальйон Айдар є частиною ЗСУ з травня 2014 року. Це те, що, на жаль, досі багато хто не знає. От, я знаю, що є багато людей, багато організацій, які роблять якісь дуже достойні справи в плані соціального захисту, в плані допомоги побратимам, в плані боротьби за якісь їхні права. Я не брався б судити. Тобто, чим більше спілок ветеранів, тим краще, з вашої точки зору? Ну, скажімо так, чим більше реальної роботи, спрямованої на виконання якихось корисних завдань, тим краще. Мене, чесно кажучи, мало хвилює, скільки буде організацій. Мене більше хвилює те, коли під ветеранськими гаслами починають реалізовувати якісь політичні інтереси, комерційні інтереси тощо. Ну, політичні інтереси, я маю на увазі, якісь не дуже здорові, скажімо, ті, тому що я знаю, що, наприклад, дехто з моїх однополчан теж створює якусь ветеранську партію, ну, і я це не дуже розумію і не братиму в цьому участі, але я знаю, що це дуже достойні люди, значить, я думаю, що там принаймні з порядністю буде все нормально. Давай про це зараз ще поговоримо. Ми про це точно поговоримо, але зараз, ну, якщо можна від початку. Людей старшого покоління до самого слова ветеран виробилося певне обережне ставлення, тому що ветеран передусім був ветеран Великої Отечественної війни, яких під кінець Совка почали звати просто Вови, да? ветеран Великої Отечественної. Ну, просто я старший за тебе, тому було таке. Тобто і поза межами якогось офіційного контексту їх уже практично ніхто, так мовити, не шанував. Воно було абсолютно девальвоване. Потім з'явилися ветерани Афганістану. І до цього явища, як до явища афганців, теж, в принципі. Сьогодні
коли людина повертається з фронту в мирне життя, в особливо в столицю, де все там палає вогнями, люди в кафе сидять, їздять дорогі машини, він кудись з'являється і йому кажуть: «А я вас на фронт не посилала». Що сьогодні, от в середньому по палаті, як ми з тобою домовлялися, що сьогодні відчуває людина, яка повернулася з фронту? Ну, ви знаєте, по-перше, тут якраз складно говорити про середню температуру по палаті чи по лікарні, тому що люди дуже різні, і на фронті вони різні, і після повернення в мирне життя вони по-різному почуваються, по-різному поводяться. Я думаю, що мені в цьому плані пощастило, якщо мене починали питати друзі, знайомі там через кілька місяців після демобілізації, ну що ти вже там звик до мирного життя, я говорив: люди, я коли 6 вересня 2015 року сів у Костянтинівці в Інтерсіті, яким поїхав додому до Києва, ну, я подивився на себе, от я сиджу в Інтерсіті, от Wi-Fi працює, мені там уже хтось написав із друзів, що зустріне мене на вокзалі, вдома мене чекає дружина. Все, почалося мирне життя. Якщо завтра, не дай Бог, почнеться війна в Києві, і треба буде тут щось робити, захищати Київ, значить, я там за півгодини зберу наплечник, прийду в військкомат, кудись отримую зброю, і, можливо, там за півтори години вже сидітиму десь в окопах. Тобто у мене це перемикання, скажімо так, відбувається досить швидко. От. Знаю, що люди в ситуації це досить різні. Синхронний перекладач, як один з... Ну, можливо, фізіологічні особливості якось цим пов'язані, але я думаю, що головне навіть не в цьому. Ви сказали про місто, в яке люди повертаються, і там іде мирне життя. Я знаю, що деяких побратимів і під час війни було таке, що, знаєте, от там, а там от люди живуть ніби звичайним життям, і тепер от як це вони тут жили весь цей час звичайним життям. Я завжди кажу: хлопці, ну і дівчата, бо дівчата теж воювали деякі. Насправді, ми ж і були там, і хтось і є там з наших побратимів зараз на Сході, саме заради того, щоб тут йшло звичайне життя. Щоб люди будували будинки, народжували і ростили дітей, не ходили питання. В кіно. Ми про це вже домовлялися, так. І це правильно, і це по-дорослому. Але чекай, я просто хочу закінчити. Але коли людина з дуже серйозним досвідом входить, повертається в це життя, заради якого вона, власне, витратила там певний ресурс свого життя, і виявляється, що вона тут не потрібна. Або це суб'єктивне відчуття того, що вона це, я зараз, ні, додам, вибач, Максим, я додам зараз до слів Юри, про те, що він радше запитує тебе і взагалі всіх нас, так, про ставлення до ветеранів як спільноти. Те, як ми себе відчували, коли поверталися, це одна річ, це зрозуміло. Але і, ну, знаєш, я просто додам до цього питання. От дивись. От, значить, рік тому я просто отримую, значить, цю посвідчення учасника бойових дій. Так, значить, у мене теж такі. От, значить, і я приходжу до знайомих в галерею Триптих, значить, і там мій друг, художник, який обнімає мене і каже: «Жека, так ми з тобою, оказується, ветерани вдвоєм». Я кажу: «Подожди, Валера, ти теж був, значить, на ВАТО, значить, на фронті, я ж, а де ти зараз служив?» Він каже: «Ні, я там в 60-х, здається, роках, значить, в Єгипті, значить, матросом на кораблі там X, значить, спасав, значить, Совєтський Союз від американців». І показує мені таку саму книжечку, розумієш, таку саму УБД, значить, який просто в нього. І, знаєш, я після цього соромлюсь, якщо чесно, показувати навіть в громадському транспорті, ну, моє посвідчення. От я після цього, знаєш, ну кому, а тобі немає бути. Ну, чекай, сором, ні, чекай, знаю, чекай, служив, чекай, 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 дивись, просто після цього я ще раз все рівно це спрацьовує, знаєш, і це загальне просто відношення суспільства. От зовсім недавно в Корсуні, моєму рідному місті, побили ветерана АТО, значить, пацани там 16-річні, і це не поодинокий випадок. Я знаю багато. Причому били не випадково. Да, а те, що він саме знає, що він казав, він АТОшник, знаєш, там ну, ці, що він поранений, що обережно, що знову ж таки, я тебе туди не посилав. Да, тобто це я розумію, що різні люди, різні випадки, десь там шанують, десь ми зараз говоримо про поганий рівень.
Дуже багато сприймають нас. Знаєш, от я просто теж пам'ятаю цю тему. Афганці поверталися, і коли я до них дуже з великою повагою відношусь. Пацани відламали там свою, там вихаркали кров'ю, знаєш, те, що вони мають. Але оця теза до них: ми вас то не посилали, і до нас, знаєш, порівняння нас з афганцями. Тобто, ми що? Ми тоді були на чужій території? Розумієш, про що я? Це, до речі, я з цього приводу пару слів скажу. Це важлива історія. Так? Да. Ну, по-перше, з приводу того, хто кого куди посилав чи не посилав, то мене теж ніхто не посилав. Я пішов добровільно, як і ти, Женю, наскільки я знаю. Да. Тепер щодо ставлення. Я думаю, що у нас є у ставленні до ветеранів дуже велика небезпека в тому, що у нас в суспільстві багато хто має або рожеві окуляри, або чорну фарбу. Значить, чорна фарба – це те, що алкаші, мародери, там невідомо хто. Алкаші, мародери, так. А рожеві окуляри – це те, що, ну як же, це ж наші хлопці святі, вони воювали, вони захищали. Я не вперше кажу і в приватних розмовах, і публічно не раз уже казав, і тут дозволю собі це повторити. Як на мене, існує дуже велика небезпека в Україні, одна з небезпек в нашому суспільстві, в нашій країні, яка полягає в тому, що ми любимо творити, ми, я особисто не люблю, але знаю багатьох людей, які так, ми як суспільство в цілому, творити кумирів і сакралізувати якісь речі, якісь явища, якихось людей, якісь спільноти. Так відбувалося з Майданом. Я, наприклад, не був на Майдані з різних причин, я цього не соромлюся, я би зараз, мабуть, туди не пішов, це окрема тема, але коли кажуть, там ми були на Майдані, так де ви були? Я кажу, ну а я, наприклад, не був, то що, а от ми були на війні, ну були на війні. Я думаю, що нам, як суспільство, не вистачає тверезості в різних розуміннях, в прямому фізичному, так би мовити, теж, але в першу чергу тверезості думки у ставленні до тих чи інших людей чи спільнот. Я взагалі не люблю, коли я не соромлюсь свого посвідчення, я його показую. Більше того, у мене лежить тека документів листування з Укртрансінспекцією, держадміністраціями тощо щодо порушення прав на пільговий проїзд учасників бойових дій. Я ради себе і в першу чергу ради своїх однополчаників ще гірші ситуації борюся за те, щоб це все дотримувалося. Але дотримання правил – це одне, це, так би мовити, технічна, юридична, нормальна задача. А інше, коли починають, та ми ветерані, я знаю чудово, що те, що ми ветерани, не означає, що ми святі. Я знаю чудово деяких бандитів, які були в наших власних лавах і до боротьби, з якими теж доклав руку. У мене народилася формула в останній колонці в Українському тижні, що герой, справжній герой без лапок, і янгол – це зовсім різні речі, різні амплуа, різні ролі. Це різні речі, по-перше, а по-друге, я знаю справжніх героїв і при цьому і янголів серед них, але я за те, щоб, знаєте, взагалі спокійніше до всього ставитися і, в першу чергу, спокійніше ставитися до себе і до своєї ролі. Коли я бачу, що деякі люди починають, знаєте, вимахувати тим, що от ми воювали, причому іноді це випливає в тих ситуаціях, коли хтось із цих людей стає дійсно злочинцями. Ну, от не секрет, що я є там одним з основних потерпілих у справі нардепа першого комбата Айдару Мельничука і його поплічників. От. І я не боявся і не боюся в очі говорити людям, що так, колишній комбат, на жаль, став злочинцем і з частини батальйону спробував зробити злочинців з геройського батальйону, справжніх героїв. На жаль, хтось за ним пішов, хтось по дурі, хтось свідомо. Мені ці злочинці 30 січня минулого року вдруге поламали поранену руку вже під пластиною. Вона тріснула, коли я прийшов під Міноборони, де вони там зібрались покричати про злочинну владу, в очі їм сказати, що давайте розуміти, що взагалі відбувається. От. Але коли я приходжу, скажімо, там на суд над цими людьми, я можу надягнути свою форму так, щоб показати, що так, ви можете не кричати багато, що ми ж добровольці, ми воювали, тому що я такий самий доброволець, як ви, я теж воював, і я маю право на своє ставлення до вас, до країни, до суспільства і до всього, чого завгодно. Я вважаю, що заслужив, в тому числі і кров'ю. Але я не ходжу в формі вулицями. У мене в наплечнику тут лежить мій камуфляж, в якому я воював, тому що я просто з досвіду знаю, що коли приходиш на якісь телепередачі, іноді просять: ой, ну надягніть форму, давайте ми вас відзнімемо в формі. Ага. Ну, про всяк випадок я і
приніс, але я дуже не хотів її сьогодні надягати, тому що я сказав, що якраз одна з основних думок, з якою я йду на вашу програму, це те, що треба просто бути в різних ситуаціях, в різних ролях нормальною людиною, порядною, розумною, громадянином, який там свідомо поводиться в тих чи інших ситуаціях. А те, що я чи хтось воював, Женя воював, Юрій в цей час там писав десь в Українському тижні, знімав свої програми, двірник якийсь підмітав подвір'я в Києві, хтось стояв на заводі біля верстата, ну всі щось робили, добре чи погано, чесно чи не чесно, професійно чи не професійно. І от про це треба думати. Ні, ну тим не менше, одна чарівна формула, яка вже ввійшла у вічність, це з промови сера Вінстона Черчилля, який сказав, що не було ще в історії Британії такого періоду, коли так багато людей завдячували б своїм існуванням такій невеликій кількості. Я не пам'ятаю дослівно, але в нашій ситуації це справді так. Навіть якщо серед цих 100 з чимось тисяч, 180 тисяч учасників бойових дій мало не половина фейкові, то все одно 180 тисяч на 40 з чимось мільйонів, це пропорція, перепрошую, мізерна. І це той борг, який решта, ті, які не були на війні, мають потроху віддавати. Я одне слово скажу, бо я теж не зовсім згоден, тому що ми в свою чергу багато чим завдячуємо всім вам, тим, хто нас підтримував, поки ми воювали. І я вважаю, що в тому, що ви сказали, Юрію, є певна небезпека, тому що у нас надто багато людей, які починають, де треба і де не треба, і частіше там, де не треба, вважати, що всі інші, решта суспільства їм чимось завинили. Оце, знаєте, ми воювали, а ви там. Так от я кажу, це небезпека. Я ж кажу, як не парадоксально, я йшов на цю програму, де ми збиралися говорити, і говоримо тепер про поведінку ветеранів у суспільстві тощо. І однією з головних думок у мене було, давайте не згадувати надто часто про те, хто ветеран, хто не ветеран. Я дуже сподіваюся, що коли б ви зустріли мене на вулиці, ви знаєте, що я воював, Женя знає. Але я сподіваюся, що коли мене людина зустріне на вулиці, якщо вона там не побачить мої там шрами, не поцікавиться, що це, вона за моєю поведінкою взагалі не знатиме. Я просто перекладач, який там 20 років тут перекладає без перерви, чи я двірник, чи я ветеран, чи я військовослужбовець. Ви не тягнете, хочу вас розчарувати, а на якогось такого кабінетного професора цілком. Я не знаю, чи зміг донести свою думку, але от... Ні, все зрозуміло. Я хотів би, знаєш, там додати. По-перше, дійсно, той фактор, який точно Путін і Росія не очікували, це фактор тилу. Тобто не людей, які пішли добровольно на фронт, чи воювати, чи там ЗСУ, а саме фактор тилу. Тобто фактично завдяки вам, от пане Юрій, завдяки спільноті, ця історія взагалі відбувалася, це перше. Особливо враховуючи, що війна у нас, як всі ми знаємо, гібридна інформаційна великою мірою. Це перше. А друга історія, знаєш, приводу УБД-НУБД. Знаєш, я вважаю, що вже там, скажімо, жителям певних там районів міста Маріуполь, чи там певних там сел, там Авдіївки, Красногорівки. Можна давати учасників бойових. Особливо Красногорівки, скажімо так. Значить, люди під обстрілами просиділи, може, більше, ніж ми з тобою разом узяті. Вони реально, знаєш, я просто приїжджаю в Красногорівку, я приїхав, ми відпрацювали, я поїхав. А там вона залишається. І ця вчителька, яка ходить, вчить своїх дітей, яка прожила цю зиму просто під цими обстрілами в Красногорівці. Я просто дивився на цих дівчат. Знаєш, я вийшов, не те, що я заплакав, але очі були вологі в мене. Знаєш, як всі уявив, як це воно відбувається, це дуже серйозна річ, яку ми маємо говорити теж. Вони більш ветерани часто, чим ми. Знаєш. І отут, повертаючись до того, про що ти сказав, про ворожу територію, не ворожу територію, дуже добре, що ти згадав про мешканців Красногорівки та інших сіл, тому що я стикався
в кількох кілометрах від Луганська, в селі коло наших позицій, з людьми настільки проукраїнськими. І коли це село обстріляли при мені градом з боку Луганська, я думав, що треба перевірити, що там. І наш мій командир, заступник ротного, наш сказав теж, візьми кілька бійців, візьми аптечку, піди подивися, може там поранило когось, може щось. От. І ми там побачили сім'ю, молода сім'я, яка вирощувала поросят. От. І у них при попередньому обстрілі тиждень тому теж з того боку влетів град прямо туди, значить, де були ці поросята, і там з 9 поросят лишилось, по-моєму, 2, а решту там навпіл розрубало. От. І вона, кажеться, жіночка молода, ой, ребята, ну як ви думаєте, коли це закінчиться? Ну, я показую на Луганськ, кажу, мабуть, коли от, значить, ці уроди там втихомиряться, якось тоді і закінчиться. І вона нам каже, мочіть їх, мочіть і поскоріє, там, і виносить нам якесь молоко, і все, розумієте. І тому, повертаючись до ветеранів і суспільства, серед дуже таких неприємних моментів, негативних, те, що у нас і під час війни, і, на жаль, досі деякі, не скажу, що всі, не скажу, що більшість, але досить багато було людей, які вважали, що, значить, знаєте, тут кругом сєпари, ми там на ворожій якійсь території, все вокруг колхозне, все вокруг моє, повертаючись до питання там п'янства, мародерства тощо. Значить, зрозуміло, що коли людина так почувається, я намагався і тоді, і, слава Богу, взвод, яким я командував до поранення, у мене були зовсім інші бійці, свідомі, у мене з 26 бійців, якими я командував, 40% були мешканці Луганська і Луганської області. Тобто це люди, які, я завжди кажу, вони воювали не просто за там територіальну цілісність, незалежність України, якісь такі напівабстрактні речі. Вони воювали за свою маленьку батьківщину. Вони сказали, ми тут жили, от землю пахали, в цій Україні говорили, там хто російською, хто українською, більшість навіть російською. От нам тут не потрібна була, вибачте, жодна ЛНР, якого хріна ці уроди сюди прийшли і починають нам розповідати, як нам жити. Тому для мене це дуже важливо. Це те, що ми були, і ті, хто зараз там на Сході, є обличчям великої України перед, в тому числі, мирними мешканцями Сходу, а серед цих мирних мешканців Сходу дуже великий відсоток людей, які почуваються саме мешканцями і громадянами України. Які заслуговували теоретично на те, щоб їх теж би теж вважали учасниками бойових дій. Разом з тим, от ви зараз сказали, я це неодноразово чув, що між людиною з рушницею, яка захищає свою країну, і, перепрошую, членом парамілітарних утворень, які займаються зовсім іншим видом діяльності, дуже тоненька червона лінія, і її переступити людині з рушницею з фронту дуже легко. Я це чув кілька разів. І потім, коли починаються розповіді про те, що там хлопці не лише в Донецькій, Луганській області, а в якомусь там, перепрошую, під Мукачевом з автоматами вирішують свої питання, під... На жаль, зброї з війни прийшло дуже багато. Питання, точніше, формулюю. Всі ми застали 90-ті роки, я просто пам'ятаю, там, на жаль, власного якогось там негативного досвіду, що дуже багато членів цих банд, ці там трап'єт, от були афганці. Ага. Люди, які не боялися крові, які просто вміли зброю. Женя, ну тут треба повернутися знову до питання сакралізації. Всі люди, так, значить, свого часу я строкову службу служив ще в радянській армії, зараз два слова скажу. І просто коли там говорили про дідівщину, про щось, то, значить, генерали там починали говорити, що ну так армія та ж сліпак общества. І, звичайно, певне лукавство в цьому було з одного боку, але частина правди в цьому була. Вибачте, якщо людину мама з татом виховали якось розумно, порядно, то така людина, мабуть, значить, на невинну людину не підніме зброю і не піде грабувати в будь-якому разі. Так? Якщо ж людина за своїм внутрішнім устроєм зовсім інша, от вона на війні дорвалася до цієї зброї, так, привезла сюди ця зброю. Якщо людина пиячила тут, то вона буде пиячити і на війні, і навпаки. Якщо людина налаштована на те, що вона готова піти когось пограбувати, це просто питання, що так, якщо вона потрапила на фронт, отримала там зброю, і цю зброю змогла вивезти сюди, вона так піде тут когось грабувати зі зброєю, це і полегшить, так би мовити, задачу. А так би пішла грабувати без зброї. Але це не питання фронту як такого, розумієте? Питання в лоба.
Це масове явище? Тобто незаконні чи просто кримінальні угруповання, які, та, які складаються з ветеранів? Ну, я б сказав, воно не те, щоб масове, але воно помітне. І особливо помітне воно зараз, коли, на жаль, країна в цілому, суспільство, економіка тощо не в кращому стані матеріальному і моральному. І зрозуміло, що в такий час, як власне війна, як така. Війна – це завжди, це і привід для проявів якихось найкращих людських якостей. І я можу сказати, так, що деякі з найкращих друзів, які я взагалі в житті зустрів, о, це мої однополчани, це медики, які нам допомагали. Там от у нас були сусіди з шпиталю імені Пирогова, де я знаю, і Женя доклав рук своїх до і голови до його діяльності та інше, так? От. Найкраще. І з іншого боку, так, найбільший бруд, який я в своєму житті бачив, він теж, мабуть, якось пов'язаний з війною. Але це з будь-якою війною, мабуть, так пов'язане. А особливо, коли ми в цю війну увійшли з країною в незрозумілому стані, в штопорі, так, після Майдану, з недобудованою розваленою армією, те, що врешті-решт пішли багато людей саме захищати Україну, і багато з них дійсно героїчно захищає, багато тих самих парамілітарних угруповань, як той самий добровольчий український корпус або хтось ще там, багато справжніх бойових людей, але люди різні. І тут є ще один момент, дуже важливий, як на мене, який пов'язаний в тому числі із станом тих, хто повертається, і з тим, що в суспільстві відбувається. І про нього теж треба, ну, чи варто, мені здається, відверто говорити. Значить, у нас перед цим був такий якийсь незрозумілий занепад, ну, в багатьох сферах суспільного життя, економіки тощо. І для багатьох людей, от вони сиділи десь в якомусь, вибачте, задуп'ї, без роботи, без якихось цікавих занять. Без потім перспективи? Без перспективи. Угу. Потім почався Майдан. Вони пішли на Майдан чи на майдани свої локальні десь у своїх містах та селах. Вони відчули, що ніби у них є шанс змінити життя своє та інших, зробити щось корисне, зробити щось важливе. Потім почалася війна, багато з них пішли воювати, добровольцями зокрема, ну, хтось і мобілізований був. І я думаю, що один з таких досить небезпечних чинників, що впливають на ситуацію, це те, що коли людина до революції, до війни вже відбулася як людина, то це одна ситуація. Вона іде як зріла людина, іде воювати, захищати батьківщину, потім повертається в мирне життя як зріла людина з своїми уявленнями про мораль, про закон, про права людини, да, про ставлення до інших людей. Да. Так, війна додала досвіду, мені, звичайно, теж війна додала досвіду, цей досвід якось перетравлюється, переплавляється. От. А тепер уявіть собі людину, у якої в житті Нічого не було, і перше щось таке велике, важливе, що у неї було в житті, це війна. Ну, це може, грубо кажучи, знести дах. І для, крім того, тут є ще такий момент, що багато ще перебуває. Це, до речі, дуже великий чинник, який діє на ту протилежну сторону. Дуже багато людей із Росії, які приїжджають воювати найманцями на Донбас, вони їдуть по цій самій причині. Що він сидить там себе під Сковщина. Життя порожнє, нічого не зрозуміло. А тут ми їдемо хтось за гроші, а хтось щиро, так, за праве діло, защитимо русський мір. За праве діло то ще й платять, знаєш. Розумієте? Так от, повертаючись до наших дійсно, по-перше, це досвід, який або у зрілої людини до чогось додається і в щось перетворюється, або, значить, може розірвати, так би мовити, мізки і душу, і все. От. І крім того, можливо, ще такий чинник, що впливає і на суспільство, і на політичні якісь процеси, і багато на що, це те, що багато з цих людей, вони до того, як усе почалося, вони не були публічними, вони не були відомими. І коли людина різко
стає відомою, це, мабуть, теж може якось змінити, розірвати мізки. Мені в цьому плані легше, і мені досить смішно було, ну не секрет, що там і під час війни, і після повернення з війни так сталося, що ну там запрошували мене на якісь телерадіопрограми, інтерв'ю якісь брали, там пов'язані з Айдаром, багато з чим. От, але вибачте, я до війни був відомим перекладачем. Я до війни там двічі доповідав на річних конференціях Американської асоціації перекладачів. У мене в професійній своїй сфері є ім'я. Ну, як, так, як у людини просто. Ну, мене досить багато знають. Тому мені смішно було, коли. А комусь це важко уявити. І тому деякі там однополчани з тих, що пішли, скажімо, там не зовсім тим шляхом, який треба. От вони там намагалися іншим говорити, і мені, і навіть, можливо, самі в це вірили. Що от, ага, ти тепер там піаришся, значить, на війні, на Айдарі, на чомусь. Я кажу, хлопці, це ви можете піаритись на війні, бо якби не ця війна, і якби ви не стали там, не потрапили в якісь ситуації вже, скажімо, прямо не зовсім геройські, а іншого штибу, от, то ніхто б про вас, можливо, і не знав. Тому ви думаєте, що кожен, хто з'являється під телекамерами на ґрунті, на тлі цієї війни, з'являється, значить, намагається там з'явитися, саме з'явитись завдяки цій війні, то мені, знаєте, не треба там лізти під телекамерами. Я перше своє інтерв'ю в житті давав багато років тому із абсолютно інших якихось приводів. От, але я чому про це кажу? Тому що це теж це те, що накладає відбиток на, я думаю, на поведінку частини ветеранів, частини учасників бойових дій. Знаєте, коли людина різко потрапляє, так би мовити, в світло під камери на якусь сцену політичну, коли з неї починають ліпити, використ, причому людина може сама не розуміти, що її як справжнього героя при цьому використовують для або для лобіювання якихось інтересів комерційних, або в політичних якихось цілях. Ну, це якраз небезпека. Це якраз той випадок. Ну добре, не будемо зараз цього торкатися. Ні, ми можемо про одного героя. Про я героїню. Розумію, якої теми ви хочете торкнутися. Я готовий про це говорити. Ми можемо поговорити про Савченко, але зараз після мого питання, власне. От моє просто питання до пана Юрія в першу чергу, але просто я хотів би, щоб ти від Максиму відповів. От дивись, зараз ми маємо там 180 з хвостиком учасників бойових дій. Серед них є люди, які там, значить, на три дня з'їздили в Краматорськ, отримали цей, значить, квиточок. А є люди, які були і поранені, і загинули, і не отримали статус, тому що були неоформлені. Значить, да, неоформлені, значить, добровольці. Всі вони ветерани, але, значить, пакет пільг, скажімо так, значить, там для ветерана УБД, він якийсь там має кошторис, чи якусь вартість певну. От ти готовий віддавати свої пенсії там, чи свого зарплати, якийсь там податок на ветеранів? Ну, я особисто. Я безумовно готовий, тому що в мені говорить мій комплекс провини, що я не був на фронті. Там, ну, за своїми обставинами, там, здоров'я не дозволяє, але я собі цього ніяк, я це пережити досі не можу з цим змиритися. Але так не всі відчувають. І відповідно, я не переконаний. Якщо те саме ми вас людям, туди не посилали. Якщо людям часто не розповідають людськими словами про те, що є така проблема, є такі люди, є такий обов'язок, і в даному разі я з вами, я поважаю вашу думку, але я з вами не згоден. Є обов'язок суспільства, і відповідно давайте, от якщо це буде говоритися людськими словами, великим масам, і ці слова будуть почуті, тоді, я думаю, що реакція буде інша. Зараз все ж таки не така велика кількість людей уже безпосередньо готова своєю гривнею, своїм карбованцем підтримувати і фронт, і медицину. Пане Юрію, я думаю, що це дуже великою мірою, перепрошую, пов'язано з іншою великою темою, з ставленням взагалі до правил гри, до верховенства права в нашому суспільстві. Це те, що стосується поведінки як самих ветеранів, так і решти суспільства. Розумієте? Це взагалі не питання пояснення чи не пояснення тими чи іншими словами. Це суспільство, ці громадяни,
обрали такий парламент, так, який встановив такі податкові закони і такі закони про права ветеранів. Значить, це навіть не питання того, будете ви чи не будете своєю гривнею комусь там допомагати. Значить, ви живете в цій країні, ви платите податки там свої зарплатні та інших доходів, так? І з цих податків держава мені забезпечує, умовно кажучи, безкоштовний проїзд. Сьогодні поводиться таким чином. Я вас туди не вибирав, хоча насправді це політики, які обрані суспільством. Але я вас туди не вибирав, банду геть. Це окрема велика тема, розумієте? У нас люди йдуть, голосують за гречку або ще з якихось міркувань, але нерозумно, там, безвідповідально тощо. А потім йдуть робити чергову революцію, тому що кажуть, ой, ми знову, значить, маємо якусь не ту владу, яка з Марса до нас не прилетіла. Краще давай поговоримо про таку, це як продовження нашої цієї розмови, але просто тема надважлива для мене особисто. Чи не вважаєш ти, що нам уже пора, от нам, як спільноті, скажімо, ветеранській, чи там, створювати щось схоже на дійсно внутрішній кодекс ветерана, от, який дуже широко має просто бути поданий в суспільстві і як взірець просто поведінки, це перше. І друге, чи не вважаєш ти, що ветерани можуть стати, якась частина, звісно, да, можуть стати той самою рушійною силою в політикумі чи десь інше, і яка буде активно впливати на суспільство. Тому що я просто бачу приклад ветеранського руху Ізраїлю, чи там Штатів, да, чи інших країн, де ветерани цих навіть війн, там, Ірака, Афганістану, те, що вони просто проходили, дуже сильно впливають на суспільство. І я зараз не кажу про там досить, вибачте, банальні, важливі речі, але банальні, як виховання там патріотизму чи покоління, несистемна робота абсолютно, яка зараз не ведеться ветеранами, тобто вона хаотично ведеться. Когось запрошують в школу, ну, а системно таку, а хтось самі, да, але системно ця робота, це, да, системно ці роботи ніхто не курує, не займається, та, наскільки я знаю, можливо. Це не, значить, не системна робота з приводу звернень, поранення, там, значить, загиблі бійці, фонд допомоги дітям, які допомагають. Я знаю, про що говорю. У нас Занію фонд, який займається власне допомогою так само і загиблим дітям. Аня, це її дружина. Який називається «Мова добра», у нас там кілька проєктів, побратими з постсиндромом і так далі. Але системного підходу ми поки що не бачимо. Чи не вважаєш ти, що нам пора вже створювати щось системне? Це можливо чи неможливо? Женю, по пунктах. Ну, по-перше, якщо говорити про якийсь кодекс, то я думаю, що у кожного з нас є в голові якийсь свій кодекс поведінки, у когось пов'язаний з релігійними проконаннями, у когось просто з тим, що мама з татом так виховали тощо. І ми можемо одне одному, і не тільки ветерани, взагалі одне одному говорити про те, як ми поводимося в суспільстві, так, і ветерани зокрема, і мабуть так, якщо ми з тобою там зустрінемося, і якщо ми знаємо, що хтось із наших побратимів повівся якось негідно, ми якось спробуємо йому це пояснити, але для цього не треба породжувати якихось інституції, великих кодексів. Та, значить, щодо виховання, ну, врешті-решт, ми звикли дуже багато покладати на державу, а є така річ, чи мені американці набагато ближче, ніж наш народ. Я досить скептично ставлюся до майбутнього України на найближчі пару поколінь. Багато хто це знає. Я не виключаю, що я вийду з країни навіть десь за рік. От, тому що тяжко тут жити, тяжко не там те, що матеріально, а тяжко дивитись саме на щось таке нерозумне, непрофесійне, неморальне тощо. От, але що ж вони поїхали до того, як пішли на фронт? Ну от пішов, тому що я тут, мені мої однополчани говорили, а от ти там Україну там мало не ненавидиш, і ти пішов їх захищати. Я кажу, ну поки я тут живу, це моя країна, я її захищаю, але це не значить, що я все життя тут житиму. От, але, значить, якщо говорити про системність, несистемність, от є така річ, як якісь низові ініціативи, те, що американців називається grassroots efforts, так, і це те, що там дуже розвинене, і це те, що часто реалізується на рівні громад якихось муніципальних, на рівні взагалі неформальних якихось спільнот. Ну, так і у нас воно дуже багато виникло таких речей, да, знаєте, ще до війни у мене сусіди по будинку стали там, виявляється, кілька років вже ми винайняли квартиру, виявилося, що там в цьому будинку багатоквартирному люди вже кілька років організовують суботники. Там не всі, там от десятеро в будинку, може, знайшлося, збирають якісь кошти, закуповують там деревця, якісь там саджають квіти, фарбують якісь там паркани тощо. Розумієте, то це системна робота чи це не системна робота? Я думаю, якщо в кожному будинку багатоквартирному люди так поводитимуться, поводилися б, то ми б жили в зовсім іншому місті
Києві, правда? От, і для цього не треба, щоб, знаєте, Кабінет міністрів прийняв постанову, що треба фарбувати паркани або там саджати деревця, правда? От, так само і тут. Значить, і по-друге, значить, організація, так, я знаю, що багато, не тільки там твоя родина, от я познайомився недавно з великим задоволенням, може, ти знаєш, з Аліною Галовою, вдовою Кузьмича, ну, яка, знає, що, теж має там організацію, щось робить багато людей, які намагаються допомагати іншим щось організовувати. От. І це нормально. Тобто системність на рівні держави має бути у встановленні правил гри, у дотриманні цих правил гри. От коли дійсно я там пишу кудись про порушення прав учасників бойових дій на пільговий проїзд і отримую якусь там відписку, а заодно мені там надсилають документи з обладміністрації, взагалі відповідь зовсім іншій людині з подібного питання на чуже ім'я, розумієте? То це значить, що це просто люди непрофесійно роблять свою справу, погано роблять свою справу, якісь державні чиновники ні за що отримують гроші. І це зовсім не пов'язано з тим, ветеранами чи не ветерани. Я наведу один приклад, ще дуже короткий. Я недавно виїжджав зі Львова, і так сталося, що ну, скоро дуже там лишалось 10 хвилин до потяга, я міг би взяти на нього квитки. Так? От. І стояла черга в касу на залізничному вокзалі. Я попросив мене пропустити, кажу, ніхто більше не бере на цей потяг, тому що ну, якщо у людей потяг там за 3 години, то їм там ну, на півтори хвилини довше простояти, може, не так важливо. А я би встиг там повернутися до Києва, до дружини набагато раніше. От, багато людей мене пропустили, переді мною стояла одна дівчина, от, яка сказала, ні, щось таке, що ні, я теж туди, щось таку фразу, от, взяла свій квиток, я після цього свій вже не встиг взяти, але поки вона брала квиток, я почув, що вона бере квиток на потяг, який відправлятиметься там за 2 години десь. Отут я не витримав, це, мабуть, погано, але я просто матом лайнувся голосно, і я кажу, ви ж сказали, ну так я теж стояла, я кажу, знаєте, отут я зробив те, що дуже рідко роблю, я дістав своє посвідчення учасника бойових дій і кажу, знаєте, я ж не кричав, що я ветеран, не ветеран, я міг би за цією книжечкою просто обійти оцю всю чергу мовчки, бо я на це маю право за законом системною і так далі, і взяти квитка, і сісти в цей потяг. Але я розумію, що ми всі люди, ветерани, не ветерани, всі ми люди, що якось повинні, чи ну, варто по-людськи одне до одного ставитись. І для мене це, знаєте, пов'язано те, що сталося там в цій касі, це пов'язано не з тим, ветерани чи не ветерани, просто, що людина не захотіла по-людськи якось поставитися до дрібної проблеми іншої людини з часом в якійсь ситуації. Якось так. Час закінчився. Я перепрошую, надто багато Марксим говорив. Козуб, громадський активіст і ветеран, який не ходить без черги до залізничної каси. За що вам окрема подяка. Дякую вам за запрошення.